каналі. Сьогодні виїзне засідання нашого каналу. Мені було приємно, що минулий ролик про мешканців Кам'янець-Подільського замку став настільки популярним, і майже кожен другий коментар говорив про те, що давай далі, розкажи нам про втрачену забудову замку. Тому я трошки відкладу свої плани на наступні відео і спробую сьогодні, завтра протягом дня зняти обіцяний ролик про те, чого ми зараз замку побачити не можемо. Найбільші втрати, найбільш помітні втрати в забудові фортеці – це її східний бік. Я стою біля стіни, побудована вона в середині 16 століття, в 1540-х роках. Тоді будувалася ось ця башта. Нова східна. І для того, щоб її включити гармонійно в периметр всіх укріплень, до неї прибудували ось таку нову стіну. Вона виступала вперед на схід близько 10-11 метрів. Стара стіна до нашого часу не зберіглася. Розібрана вона в 18 столітті. На той час, поки вона існувала, цих дві стіни утворювали спочатку те, що називалося пригород, тобто такий ніби обмежений двір. Потім цей пригород був накритий дахом і фактично став таким великим східним будинком або східним бастіоном. Вже починаємо розмову про втрачену забудову старого замку з східного бастіону. В 17 столітті, в 16-17, коли з'явився цей бастіон, підходи до нього були укріплені ще додатково ровом, шириною більше 3 метрів і приблизно такою самою глибиною. Рів був приблизно в ширину подібний до башти східної, до цього фаса, що виходить в наш бік. До нової, як тоді казали, замкової брами вів дерев'яний міст, одна частина якого була підйомною. Прострілювався або фланкувався цей рів двома бійницями башти нової східної. Одна з них, от зараз її можна бачити, інша знаходиться під землею. Зараз, коли ми заходимо у фортецю, ми бачимо просто прохід воріт і стежку на двір. Якби ми це робили там 400-300 років тому, ми б потрапляли в своєрідний кам'яний коридор. Тут було склепіння, і воно вело від нової замкової брами до старої замкової брами, вона розташовувалася приблизно ось тут. Тут були теж дерев'яні ворота з фірткою, через які можна було потрапити всередину замку. Праворуч, ліворуч від дороги кам'яні стіни склепіння, які утворювали в'їзд. Від мене ліворуч можна бачити фундамент старого муру, того, який був однією з стін східного каземату. Територія цього східного каземату досить пристойна, якщо взяти до уваги, що він був як мінімум двохповерховий, то приміщень тут було багато, були різні. В південній частині східного каземату, десь приблизно ось тут знаходилася кімната, де зберігали гродські книги. Далі була кімната, в якій зберігали припаси, потім кімната, в якій утримували в'язнів, не приречених до смертної кари. Тут же був вхід в в'язницю підземну, на російську мову в початку 20 століття цей об'єкт, назву його перекладали як узілище. Або в описі початку 17 століття це ще називалося в'язниця ванна. Вироблена в скелі кам'яна яма, над якою було склепіння з вікном з решітками. І згідно описів замку тут виконували смертні вироки через заморіння голодом. До нашого часу лишився цей об'єкт в такому вигляді. Цікаво те, що історія його походження практично покрита мраком століть. Тому що невідомо нам абсолютно, ким коли вироблені нижніх два яруса цього об'єкта
в суцільному камені. Тут же в східному казематі розташовувалася кімната, в якій жив один з пушкарів. Не випадково, тому що на першому поверсі башти папської, ось цієї, яка зараз за мною, розташовувався цей хаус. Приміщення, де зберігалися гармати, ядра, все, що необхідно було для обслуговування гармат. Від широких воріт, які на першому ярусі цієї брами, і до верху верхнього яруса ось цього східного бастіону була побудована кам'яна апарель, така наклонна площина, по якій піднімалася з арсеналу гармати вверх на східний бастіон. Наверху на цій апарелі стояв металевий ворот, за допомогою якого піднімали ці гармати. Ну, те, що за мною, це, мабуть, єдине, що залишилося від західної стіни східного каземату. Тут же двері, це не сучасні двері, це двері ровесниці цього каземату. За ними досить довгий хід, який спускається вниз і виводить на південну терасу замку. Це, що торкається південної частини східного бастіону. Зараз повертаємось до входу і пару слів про північну. Північна була значно менша, утворювалася вона старим муром, новим муром і невеличким Г-подібним муром, за допомогою якого північна частина північного муру під'єднувалася до башти нової східної. Ось це ось цей об'єм. Тут було кілька теж кімнат. Ще один вигляд на північну сторону східного бастіону. Приміщення, місце, де колись була пекарня, воно притул. Ну, зараз тут от відновлені фундаменти низької башти. Наскільки автентично, я зараз судити не беруся. Одразу хочу сказати, що по багатьом місцям фортеці у нас питань значно більше, ніж відповідей. Ми маємо щось близько 5 описів замку 16-17 століть. І лише кілька зображень, більш-менш чіткі, з яких з'являються лише в кінці 17 століття. Тому про дещо ми можемо говорити лише умовно, а про дещо можемо лише здогадуватися. Тому судити, чи правильно все тут відреставровано, я не беруся. А ось тут каміння, на яких я стою, це фундамент чорної башти. Башта одна з давніх, тобто побудованих як мінімум в 15 столітті. Була вона практично за своїм розміром формою аналогічна башті папській, яку ви бачите на задньому плані. Стояла на тому місці, де зараз знаходжуся я. Світову, можливо, навіть відомість отримала завдяки творчості Сінкевича і тій реальній події, яку він описав в романі «Пан Володаєвський». Саме от в цій башті на першому поверсі були склади пороху, які були підірвані Міхалом Єжи Володаєвським, нібито і майором Гекліном. В кінці облоги Кам'янця турками в 1672 році стався вибух, башта була зруйнована. Насправді її потім відновили і розібрали вже в 18 столітті. Ще вона цікава для нас тим, що саме на цій башті, на верхньому ярусі, був годинник. Про нього я згадував відео про добовий цикл в військових таборах і фортецях. Ну, рухаємося далі. Я не знаю, як я впишу це все в півгодинний ролик. Буду намагатися. Ми на замковому дворі. Тут, думаю, хоча б пару слів треба сказати про те, що ядро цього двору було закладене в 15 столітті. Ми маємо ось такий макет замку, який багато в чому гіпотетичний, але в основному спирається на описі замку 1494 року. Дає уявлення про те, як цей замок міг виглядати в кінці 15 століття. В 16-му, першій половині 16 століття, від західного боку замок поступово розрісся до ось цього периметру, який ми бачимо зараз. Останні дві башти було прибудовано в 1542-44 роках. Це нова східна, і по діагоналі від неї, її зараз не видно, вона закрита денною баштою, башта нова західна. Територія замку зараз практично пустий двір. 300-400 років тому на ній було більше десятка різних господарських, релігійних, інших споруд. От, власне, зараз
про них. Одразу навпроти башти папської, біля якої я стою, ось приблизно на цьому місці, розташовувався костел Святого Станіслава, побудований в 16 столітті, кам'яний з трьома вікнами, які були заскліні склом. Розібраний вже в 18 столітті. Зараз ми за допомогою археологічних досліджень намагалися кілька разів встановити його фундаменти. Так розумію, лише фрагментарно це вдалося, але якщо подивитися з верху, з висоти Пташиного літа, то ці фундаменти, в принципі, більш-менш можна побачити. Далі біля цього костелу, приблизно ось тут, розташовувалася кам'яна споруда саркофагу Миколи Потоцького 16 століття. Був він не дуже великий. Під час розкопок приблизно ось тут ми знаходили рештки чогось подібного, але говорити точно, чи це той саркофаг, чи ні, важко. Знову ж таки, погляд зверху показує невеличкі фундаменти от в тій частині замку. Можливо, то вони. Взагалі, розкопки, які тут проводилися останні кілька років, принесли кілька сюрпризів. Один з самих таких вражаючих в тому, що оця вся територія – це великий цвинтар, ну, як мінімум 13 століття. Часів пізньої Київської Русі, можливо, 13-14 століття. Тут кілька десятків кістяків на дуже невеликій глибині віднайдено. І ці от споруди замкові, сам замок фактично будувався поверх цвинтара. Далі за костелом і гробницею Потоцького, приблизно ось на цьому місці, навпроти башти Ковпак, розташовувалася дерев'яна православна церква. Покровська, якщо не помиляюся. Розібрана в кінці 17 століття, більше не відновлювалася. Згідно згадок 17 століття, в цій церкві були поховані, був похований як мінімум один з князів Курятовичів. Чи це легенда, чи це правда, зараз сказати важко, тим не менш. Кам'яна споруда біла на другому плані за мною, це 19 століття, це в'язничні корпуси. Але за часів активного функціонування замку, при стінах ось цього боку були дерев'яні так звані спіжарні, приміщення, де зберігалися припаси. Оці наші сучасні, не знаю, як це правильно назвати, малі архітектурні форми дерев'яні, вони якраз стилізовані під ці, власне, спіжарні. Тим часом ми вже вийшли в центр двору, і тут на північній стороні знаходився старий будинок Кам'янецького старости. Ми про нього знаємо відносно небагато, лише те, що перший його поверх був кам'яний, другий дерев'яний. З другого поверху був вхід в світлицю-горницю на третьому ярусі башти Лянскоронської. Це диво, що частина цих підземних поверхів зберіглася до нашого часу. Ми можемо глянути, як виглядала пивниця старости, тобто підвал, перший поверх будинку старости 16 століття. Сподіваюся, мене тут буде видно, хоча тут досить темно. Тут за цим стендом старе вікно. Фактично зараз воно нижче рівня землі, і воно є свідченням того, що колись рівень був значно вищий. Кам'яна склепінчаста стеля перекриття. Над нами, нагадую, був як мінімум ще один поверх дерев'яного будинку старости. І звідси вхід в ще два приміщення. Ще одна невеличка пивничка, тобто підвал. Сюди вхід в льодовню, принаймні так вона називалася в 16 столітті. Ну,
ну, за назвою зрозуміло, що таке льодовня. Це підвал, в якому взимку зберігали, накопичували, верніше, запас льоду. І протягом теплої пори року цей підвал слугував фактично холодильником. Тобто тут можна було зберігати припаси, які швидко псувалися. Але в даному випадку це місце цікаве ще не лише тому, що це льодовня, а тим, що в самому початку свого існування, тобто кінець 15-го, початок 16-го століття, коли будувалася ця башта, вона була проїзною. Тобто дорога, яка проходила повз північний бік мурів, проходила в тому числі через перший поверх цієї башти. І не просто через перший поверх, а через ось такі готичні ворота, які зараз можна бачити. Замуровані вони були швидше за все в 16 столітті, коли дорога звідси була перенесена трошки північніше, на край скелі, але до сих пір ось такі готичні арки воріт тут можна побачити. Ще раз глянемо на те місце, де стояв будинок старости. Зараз це кут одного з пристійних корпусів 19 століття. Ось тих два великих вікна на другому поверсі. Це фактично двері, якими можна було дістатися з будинку старости внутрі башти Ленскоронської. Ми там ще сьогодні будемо. Знову ж таки, центр двору. За мною башта Тенчинська, тут башта Ляська. Трошки ближче до башти Ляської, отут біля стіни, була мурована кухня з мурованою пивницею, підвалом. Підвал є до сих пір, він під баштою Ляською фактично, але вхід в нього був, очевидно, з кухні. Біля кухні була ще одна невелика пекарня. Ви бачите, що традиція з пекарнями нами підтримується. Що торкається з піжарень дерев'яних або близьких до дерев'яних. Ось це наша спроба показати вигляд таких спіжарень. Це стіни, зроблені з лози, обмащені глиною. Ось так от вони зовні виглядають. Поступово ми підібралися до західного боку замку. Тут між баштами Лаською або Білою і баштою Денною знаходився великий, не дуже зрозуміло, чи одно, чи двоповерховий корпус, можливо, що і двоповерховий, який включав в себе білу ізбу. Вона була ось в цьому куті і притмикала в притул до башти Ляської. І світлицю або перший поверх будинку старости нового. Тут же були ось ці маленькі двері, вихід в невеликий льох на першому поверсі башти Денної, там же був туалет, яким, очевидно, староста користувався. Зараз там склад сміття перед тим, як його вивозити, це таємниця. Якщо уважно подивитися, то фундаменти ще видно. І можна при бажанні перевірити розміри, які були в цих сінях, в цій ізбі, в цих приміщеннях. В принципі, вони співпадають, розміри цих фундаментів, з тими описами, які ми маємо. Як цей будинок виглядав, ми не знаємо. Описів, малюнків його не зберіглося до нашого часу. І тут же одразу за баштою Денною починається так званий західний бастіон. Аналогічний будинок, який був з східного боку замку. Єдине, що тут він більш-менш зберігся, хоча б трошки. Ось про нього можна судити більш впевнено, як він виглядав. Два наскрізних проїзда в фортечній стіні. Один, за ним дещо пізніше зроблений другий. Звідси починався міст на новий замок. Новий замок, бастіонне укріплення, побудоване на початку 17 століття. Само по собі тема дуже об'ємна. Якщо буде цікаво, про нього можу зняти окреме відео. Там є багато про що говорити. Сьогодні про нього не будемо. Ось внутрішні приміщення, видно, що не зберіглися перекриття на якихось грубих дубових балках, ось під них закладні отвори. Тут вихід на перший ярус башти Денної, це ми під нею, і там далі
Башта Нова Західна. Йдемо в бік башти Денної. Не знаю, чи тут буде видно на відео, але сподіваюся, в цьому закамарку, де зараз ще йдуть реставраційні роботи, якщо придивитися, можна побачити верх кріпосної стіни 15 століття. Отого давнього замочку, який ми бачили на макеті. Ось тут видно один верлон, другий. Сподіваюся, можна розрізнити. Камера це дозволяє. До башти Нової Західної ми ще повернемося. Це приміщення я показував в минулому відео. В другій половині 16 століття тут було облаштоване приміщення для писаря. Це місце було потинковано зсередини в 1644 році, так говорить опис. От рештки тинкування ми бачимо. Навряд чи це тинкування 16 століття, але тим не менш. Частина приміщення виходить до башти Малої. Маленька одна з давніх башточок замку ще з 15 століття. На другому ярусі башти Денної видно ворота, через які гармати з цієї башти перекочувалися на верх західного бастіону, на другий поверх, і встановлювалися на бойові позиції. Ворота зберіглися. Башта Нова Західна. З вулиці, не дивлячись на те, що зараз ви її можете побачити, я б її теж відніс до втраченої забудови 16 століття, позаяк ця башта була знищена під час турецького штурму Кам'янця в 1672 році, відбудована турками, і відбудована вона не в тому вигляді, в якому була побудована спочатку. За формою вона була п'ятикутна і чимось подібна до Нової Східної, до тої, де розташовується криниця. Звідси ж, з західного бастіону, дуже гарно відкривається вигляд на то місце, де колись були головні замкові брами, які до нашого часу не зберіглися. Ось тут внизу піді мною видно кут північного бастіону або північної батареї, вона вже пізня, 18 століття. До її побудови тут розташовувався комплекс польної старої, польної нової брам. Це ось така от лінія, яка йшла від башти Рожанки, частину стіни ви її бачите, до башти Водяної. Ось вона там в каньйоні. Так, грубо кажучи, примітивно, це стіна, яка поєднувала ці дві башти. В цій стіні були влаштовані брами. Перед брамами мости, які вели через замкові рови. Через ці рови йшов міст, частина з якого піднімалася. Це все було розібрано в другій половині 19 століття. Тоді в 1874 році в Кам'янці побудували перший міст, який дозволяв потрапити в Кам'янець, минаючи каньйон поверху, ніби переходячи його Новопланівський. І після цього вирішили, що такий самий наскрізний проїзд варто зробити біля замку. Тоді розібрали частину стіни біля міської брами Михайлівської. Розібрали стіни по боках замкового моста, розібрали башту Святої Анни біля моста, тобто в'їзну башту з боку міста. І тут спочатку хотіли розширити проїзд в старій брамі. Почали цей проїзд розтісувати, по своду пішла тріщина, і в результаті через якийсь час вирішили браму розібрати зовсім. Зараз від неї не лишилося практично і сліда, хоча виглядала вона досить ефектно і помпезно. Ці втрати от зовнішні, біля дороги, які йдуть, мабуть, наймасштабніші в замку. Те, що ми маємо зараз, це такі собі рештки, по яких ми можемо лише приблизно уявляти, як замок виглядав в повному комплексі. Такий ось антуражний внутрістінний перехід, він теж не давній, він відновлений трошки більше 10 років тому. Зараз ми з вами ним пройдемось. Внутрішності башт теж відновлені, звичайно, не оригінальні. Тут замуровані двері башту Ружицьку, яка примикала до башти Рожанки. Так розумію, що несла більше якісь господарські функції, ніж бойові. Внутрістінний хід по північному муру, по якому ми зараз з вами рухаємось, поєднував східний бастіон і західний. До тих пір, поки не була зруйнована башта Чорна, і цей хід не закінчився нічим. Тут бартизана або невеличка обсерваційна башта. Їх було влаштовано з північного боку дві. Ця зберіглася в оригіналі. Трошки далі, ближче до башти Чорної, вона не зберіглася, відновлена
зараз. Вони не виконували якоїсь бойової функції, ці башти, вони швидше слугували для стеження за тим, як просувається оборона. Я коли бачу такі сонячні промені в замку, я згадую один радянський мультфільм. Мені здається, що саме на таких промінях мають відпочивати привиди. Спустилися ми на третій поверх башти Лянскоронської. Тут така собі господарська кімната, світлиця. Відрізняється від решти замкових приміщень, особливо тих, що в баштах, тим, що тут вікно велике, розтісане вперше ще в 16 столітті, що тут було світліше. Це бік звернений до міста, більш-менш безпечний. Тут же така велика арка в стіні. В цій арці двоє дверей. Ті, що праворуч, швидше за все, виводили до будинку старости. Ті, що ліворуч, я можу лише здогадуватися, але мені здається, що вели на зовнішні дерев'яні сходи. Такі от внутрішні сходи, які ви бачите зараз, їх тоді не робили. Це була розкіш, в баштах і так було тісно. Тим більше, що ці внутрішні сходи перекривають вхід до дуже важливого замкового приміщення. Я думаю, більшість з вас вже догадалася, це замковий туалет. Їх було кілька, будинок старости мав свій, будинки інших замкових слуг, челяді теж не були позбавлені цих зручностей, але це єдиний, який зберігся. Тут же розташовувалася невеличка вівтарна ніша. Швидше за все, тут міг бути невеликий вівтар, який під час якихось чергувань військові могли використовувати. І що цікаво, тут зберігся димохід. Досить великий. Мабуть, тут можна було грітися, розводячи вогонь в якихось металевих жаровнях. Плюс цей димохід міг цілком відводити порохові гази під час бойових дій, що теж було зручно. Рухаємося далі. Отже, трошки повторимо, закріпимо матеріал. Найбільші втрати на території замку в забудові. Це східний бастіон, це башта чорна, яка була біля нього. Це ті технічні приміщення, які були біля стін, так звані спіжарні. Не зберіглася кухня, ось тут по центру не зберігся костел, не зберіглася церква, не зберігся склеп Потоцьких. З західного боку не зберігся будинок старости, який був між баштами Ляйською і Тенчинською. Частково зберігся західний бастіон. З цього боку не зберігся старий будинок старости. І там трошки далі був ще великий дерев'яний будинок, який теж не зберігся. Останні великі зміни в вигляді фортеці сталися вже в 20 столітті. Це коли в 60-х роках почалися археологічні дослідження, ось тут з цього боку розкопали кілька великих розкопів, зробили. Цікавий матеріал, зокрема, ось тут було знайдено одну з давніх башт фортеці, башта над ровом. Швидше за все, це башта 15 століття, одна з тих башт давнього камінного ядра фортеці. Також рештки рову цього давнього замку, ну цікавий дуже матеріал, але вони нам зробили велику проблему, ці розкопки. Бачите, планування території змінилося, і таким чином порушився водовідвід. Ось ця кам'яна стежка 19 століття, часів в'язниці, ну коли в'язниця тут була, вона паралельно була і частиною системи водовідведення. Двір був сплановано так, що під час дощу вся вода з стін, з башт, сходилася в центрі двору, і ось таким канавом текла до виходу. Зараз західний бік дуже сильно підмокає. Ми намагаємося цю проблему вирішити тим, що робимо поступово археологічні дослідження. Коли вся територія двору буде досліджена, зараз приблизно половину ми вже дослідили, ми зможемо зробити планування і систему водовідведення. Принаймні дуже на то сподіваємось.
Це так, якщо коротко, про втрачену забудову старого замку. Такий собі весняний пікнік. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за увагу. Підписуємося, лайкаємо, поширюємо. Пока-пока.